Олександр Прокудін, голова Херсонської обласної військової адміністрації. Зараз з нами на зв'язку. Пане Олександре, цифри ми знаємо давно з медіа. Цифри загиблих, кількість загиблих, про це зараз і сказав президент. Скажіть, будь ласка, загинула ціла родина в Широкій Балці. А як військова адміністрація працює з тими людьми, які втрачають рідних? Тут загинула ціла родина. Я не знаю, чи лишалися там ще родичі на місцях у цієї родини, бабусі, брати. Як ви працюєте? У вас налагоджений приїзд когось з представників, заспокоєння людей на місці? Тому що подібне пережити надзвичайно складно. А тим більш ти маєш відразу починати кидатися до владнання певних моментів про захоронення, про опізнавання. Добрий ранок. Да, вчорашній день видався трагічним для Херсонщини. І з самого ранку, і вночі, сьогодні також було дуже гучно. Росія атакує мирні населені пункти, б'ють по оселях та інших об'єктах цивільної інфраструктури. Звичайно, що ми кожній родині допомагаємо як і психологічно, так і матеріально. Військова адміністрація як на місцевому, так і на обласному рівні знаходиться біля цих родин, допомагаючи їм. Працюють як і поліцейські психологи, як і психологи ДСНС з цими людьми. Тобто ми їх не полишаємо. Тобто і в даному випадку з сім'єю місцева влада допоможе з захороненням? Звичайно, допоможе. Це фіксовані якісь суми допомоги, тому що Херсонщину обстрілюють часто. Ви встановили певний вид допомоги, і це залежить від того, які члени родини загинули чи ні. Чи це фіксована ціна, чи повністю Херсонська обласна військова адміністрація бере на себе витрати по безпосередньо наслідкам трагедій. Як конкретно от в цьому випадку з цією родиною в Широкій Балці ви будете діяти? Звичайно, окрім того, що ми і так допоможемо, є виплати як із місцевих бюджетів фіксовані, як із обласних щодо загиблих і загиблих військових. Тобто це програми, які забезпечують таку фінансову підтримку. В той же час більшість підтримки – це від людей, від на тих, які поряд, від місцевої влади, яка допомагає і повністю закриває. Але які програми, які цифри ви нам зараз не скажете цієї допомоги, так? Які програми? Ви кажете, і обласна, і міська програма, тобто дуже багато програм, і ще місцеві допомагають. У кожної територіальної громади це різні цифри, вони приймають рішення одноосібно, не одноосібно, а в кожній громаді окремо. На обласному рівні це 10-20 тисяч гривень на особу. А який стан поранених зараз? Дивіться, з всього область вчора тільки атакувала 83 рази, випустивши з різних видів озброєння 400 снарядів. Зараз всі знаходяться в лікарні поранені, у надійних руках херсонських лікарів середньої стан тяжкості і тяжкі. Вони, лікарі, докладають максимум зусиль, щоб зберегти їхнє життя і здоров'я. Сьогодні день на Херсонщині, це день жалоби за невинно вбитими Росії. Мої щирі співчуття родинам загиблих від рук російських терористів. Олександр Прокудін, також, голова... Так, ми з вами прощаємося, пане Олександре. Також хочу сказати, що сьогодні вночі дуже гучно було, і це було серед місця, били в центр міста, троє також людей були поранені, потермілим також зараз надається вся необхідна медична допомога. Херсонці були в своїх будинках або біля бомбосховища, і зараз знаходяться в тяжкому і середньому стану тяжкості в лікарнях. Зрозуміло. Дякуємо. Олександр Прокудін, голова Херсонської обласної військової адміністрації, був з нами на зв'язку. Рухаємося далі.